вчора дуже цікаву тему. Називається вона «Ігри з Нумікконом». До мене досить багато поступає питань по поводу, як вести той Нумікон. От ми купили Нумікона, а дитині зовсім не цікаво. А мене добре чутно? Да? Добре. А дитині зовсім не цікаво, а дитина не хоче гратися. От що робити? Я вже розповідала, що у Нумікона є 4 етапи. Я їх зараз для загального відома повторю. І потім зупинюся на першому етапі, сенсорному етапі. Так як я вважаю, що це найголовніший етап. І тому, отже, перший етап. Перший етап – це назва форм. Тобто, ми вчимо дитину, що оце 6. Просто назва 6. Дивіться, ми кружочки ми не перераховуємо. Ми просто ставимо перед фактом, що ця форма називається 6. Ім'я в неї таке. Все. У іншої форми 4. Також, дивіться, на цьому ж, на першому етапі, сенсорному, ми вчимо, що є форми ось такі, а є з хвостиками. Це також на цьому потрібно наголошувати. Можна, в принципі, тут можна й говорити, що це у нас такі, от у нас вони без хвостиків, вони чотні, а з хвостиками це не чотні. Ми, дивіться, ми говоримо зараз просто загальні речі для дитини. Тобто дитина просто розуміє, ага, отакі ось, це чотні. А оці ось, ну, я що це мене так мало тут, ну, добре. А такі ось, це з хвостиками, це нечотні. Тобто, ми формуємо, ну, скажімо так, таку навичку дитини, вона почує, таке розуміння у дитини. Саме на цьому, на першому етапі, сенсорному, або він ще називається початковий етап. Другий етап – це коли ми сопоставляємо форму Нумікона з цифрою. Це наш ряд, рахунок. Коли ми рахуємо 1, 2, 3, 4, 5 і назад 5, 4, 3, 2, 1. Да? І сопоставляємо. Це наш другий етап. Тобто мета цього етапу другого в тому, щоб ми показали дитині, що оця сімерка, яку ми весь час вивчали, да? Це і ось ця сімерка, це однакові, це одне й те саме. Діти, в принципі, особливо дошкільники, вони дуже швидко це розуміють і ну, особо щось дуже сильно пояснювати особливо й не потрібно. В принципі, дивіться, на цьому етапі, на другому, можна вже пояснювати. Це 7. 7. Давай засунемо в форму 7 пальчиків. І ми засовуємо в форму дитині. Дитячі пальчики засовуємо в форму, і дитина таки розуміє, вау, точно, це 7. Це щодо другого етапу. Третій етап виглядає, зараз одну хвилинку, не взяла один дидактичний матеріал. Третій етап у нас виглядає ось так. Так, це щось велике. Ну, спочатку. Дитині показуємо, ми показуємо приклад. Це третій етап. І просимо, візьми ось таку форму. Ми не кажемо, візьми 4. Ми кажемо, візьми ось таку форму. Для чого це потрібно? Особливо, коли на перших етапах, да, коли ви перейшли на третій етап.
Чому? Тому що ви ще перевіряєте, да, і ви ще удосконалюєте другий етап. Тобто дитина подивилася на четвірку, да, на циферку цю четвірку, і вона думає, так, яка ж це форма така? Тому що коли ви кажете, візьми четвірку, дитина автоматично бере, ну, саму форму. Тобто вона не орієнтується на саму циферку. А ми кажемо, візьми ось таку форму. І дитина нам бере. Ми кажемо, молодець, а тепер зверни увагу, дивись сюди, бачиш плюсик. Візьми тепер таку форму. Дитина взяла троєчку. Якщо плюсик, дитинка кладе рядишком. Ось так. Так? І ми запитуємо, яка це форма? Дитина автоматично бачить сімерку. Якщо дитина може сказати, ну, якщо мовленєва дитина, що це сім, да? То вона каже, якщо не може, вона може показати на пальчиках, що це сім, да? Так. І ви кажете, ок, хорошо, перевіряй. Дитина бере форму 7, накладає і розуміє, що да, це форма 7, супер. Не буду шукати на віднімання, візьмемо той самий, тільки уявіть, що тут мінус, добре? Ну, у нас тут мінус. 4 відняти 3. Як тут ми працюємо, коли це на віднімання? Ми кажемо, візьми ось таку форму, дитина бере. Потім ми акцентуємо увагу, тут мінус, мінус, візьми таку форму, дитина бере. Коли мінус, що ми робимо? Ми накладаємо форму на форму. І ми питаємо, скільки? Дитина показує один. Ми кажемо, перевіряй, дитина бере форму один, вставляє і виходить у неї четверочка. Тим, я думаю, все зрозуміло, правильно? В принципі, нічого складного немає. І четвертий етап – це наше вже множення та ділення. Я вже про нього не буду показувати. Це вже школа. Це вже другий, третій клас. Якщо це, звичайно, загальноосвітня інклюзія, то це другий клас. Якщо школа-інтернат, можливо, це, ну, пізніше буде. Я знаю, що коли я проходила практику, то в перспективі, в класі «Радість» вони додавання, віднімання ще вчили в 5 класі. Тобто у них не було ще множення ділення. Тому я не знаю, як, можливо, це було просто по програмі «Радість», а можливо, це просто, ну, так, в школі-інтернат. Тому, але в школі, звичайній, загальноосвітній, в інклюзії множення йдеться вже другий клас. От, тому зараз треба прикласти максимум зусиль для того, щоб дитина, йдучи в школу, вже могла хоч трошки орієнтуватися в третьому етапі додавання і віднімання. Як це, да? Хоч як їх складати. Дивіться, Тимурчик, привіт! Як на первоначальних етапах, да, наприклад, якщо у нас віднімання або додавання, ну, віднімання візьмемо, як на первоначальних, там є ще в комплекті, є ще такі колишки, я, на жаль, їх не брала, я навіть не знаю, де вони в мене зараз знаходяться, бочоночки такі. Дивіться, на первоначально ви можете ці бочоночки, ну, наприклад, там було 4 відняти 3, да, беремо 4, візьми таку кількість, ну, там 3 бочоночка, дитинка вставляє, а тепер візьми форму определену, дитинка на ці бочоночки так от поставила, і тоді краще видно, що тут, ну, один залишається. Тому що коли так накладаємо, ну, дитина може не зорієнтуватися, але це на перших етапах. Ви повинні зрозуміти той факт, що в школі задають дуже багато прикладів. Реально дуже багато. Міланці один раз задали А4 з двох сторон на 2 дні. І я так, о Боже, і поки вона буде виставляти мені, ой,
поки вона мені буде виставляти оці всі бачоночки, то це буде дуже сильно довго. Тому ми приловчились просто накладати. Дивіться, якщо хтось ще не купив Номікона або планує купувати Номікон, я рекомендую купити Номікон тільки в такій коробці, де 80 штук, без бачоночок. Бачоночки не обов'язково. В принципі, достатньо 80 штук от этих от коробку оцього Номікона, щоб з дитиною опрацьовувати. Отже, я обіцяла, що ми будемо, що я сьогодні розповім про ігри з Номіконом. Да? В ігри з Номіконом ми, в принципі, на всіх етапах ми можемо грати в ігри з Номіконом. Але на сенсорному періоді ми найбільше граємо. Які ігри можна грати? Можна, коли дитина, наприклад, купається, накидати туди форм Номікона. І дитина витаскиває з водички, а ви називаєте цю форму. Взагалі, сенсорний період, дивіться, це період, коли ми просто називаємо форму, щоб дитина її запам'ятала. Все. Витаскиває з води, ми її називаємо. Можна грати в гру «Сухий басейн». Сухий басейн – це коли коробку ми насипали будь-яку крупу, можна маленькі якісь іграшки, може бути, наприклад, манка. І ми туди погружаємо форми Номікона, і дитина засовує і витаскиває. Вона витаскиває, а ви називаєте цю форму. Як вона називається? Це, скажімо так, перший етап сенсорного періоду. Потім наступний, наприклад, ви просите засунути туди ручку, і щоб дитина нарила там, наприклад, форму 1. От, і от дитина там риється, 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 і знайшла форму 1, вам витаскиває там з цієї крупи. Ще можна грати в чарівний мішочок. Це коли ми в мішочок, в шапку, якщо мішочка немає, можете в шапку вкинути. Але дитина засовує ручечку, це тактильна, на тактильну пам'ять. Да? Дитинка засовує ручечку, спочатку дитина висовує просто, а ви називаєте. Потім ви кажете, дитина засовує руку, а ви кажете, висунь, будь ласка, п'ятірку. І от дитина засунула, там лапа, до речі, у мене велике прохання, кладіть штучки 3. Ну, наприклад, покладіть 3, 5 і 6. Да? Не накладайте багато, дитина не захоче грати. Ну, тобто вона відчує, що вона не успішна, і все. І вона вам скаже, закінчили, мама, сама грай. 3 штучки вкинули в мішочок. Дитина засовує, і ви кажете, п'ятірку висунь. Дитина лап-лап-лап-лап, лапала, витаскиває п'ятірку. Якщо дитина витащила, наприклад, 6, ви кажете, це 6, закидає назад. Дитина кидає, а тепер витягне мені 5. Якщо дитина вам витягує, знову 3 витягує, не 5 витягує, да? Знову кидає, ви кажете, це 3, кидай назад. Ви можете показати форму саму п'ятірки, можливо, дитина просто підзабула, да? Можете показати форму п'ятірки, отак ось, потрогай, яка вона ця форма. Нехай дитина потрогає, дитина потрогала. І потім засовує ручечку. Зазвичай, коли діти от його вже тактильно потрогали, вони потім гарно витаскивають. Які ще можна ігри грати? Ви знаєте, мені дуже подобається ігра «Бутерброд». Коли ви сидите, коли, наприклад, дитина снідає, зробіть їй бутерброд. Значить, хліб, масло, сир і колбаса, наприклад, да? 4 компонента. І викладіть перед дитиною десятка, восьмерка, шестерка, четверка і двойка. І скажіть, дивися, що в нас тут є на твоєму бутерброді? Давай і твоїй, там, наприклад, твоєму ведмедику зробимо бутерброд. Дивися, хліб у нас десятка. Бери десятку. І дитина, наприклад, бере десятку. Якщо дитина не знає, як виглядає, ви тільки починаєте грати, то ви кажете, бери синеньку, наприклад, по якомусь ознаку, або бери найбільшу, або найдовшу, та, будь-яку ознаку. Дивіться, у нас на сенсорному періоді у нас немає такого, що
От, ти повинен знати, там два дня ви граєтеся, і дитина вже повинна знати ці всі форми. Ні, це все в ігровій формі, і ви якомога більше їх називаєте, як називаються ці форми. І ви кажете, значить, кусок хліба – це у нас десятка. Так, дивимося, а ну дивися, що у нас наступне. Подивилася дитина – масло. Або ви, якщо дитина немовленєва, ви можете самі сказати – масло наступне. Або іще як варіант, ви можете просто викласти буханку хліба, пачку масла, ковбаси і кусок сира. І запитувати, значить, перше, оце, що в нас таке? Тобто дитина шукає серед цих чотирьох компонентів, і можете ще покласти, наприклад, що, і яблучка покласти, зайве щось. Да? І трошки повернуся. Що тут зайве? Гра, що зайве? Давай з тобою перевіримо, з чого складається бутерброд. Да? От, і перевірили. Значить, хлібушок єсть? Єсть хлібушок. Масло єсть? Єсть. Сир єсть? Єсть. Ковбаса єсть? Єсть. Що зайве? І дитина вам показує масло. Або, наприклад, ковбаса зайве. Ну, ковбасу зазвичай люблять, наприклад, сир зайвий. Бо дитина, наприклад, не любить сир. А ви кажете, а ну подивися, є на бутерброді сир? І дитина тоді звертає увагу, що сир єсть. Це дуже гарні ігри для того, щоб навчити дитину третьому зайвому. А третій зайвий – це неймовірно важливі ігри для наших діток. Чому? Тому що тут включається логіка. Так, є дітки, які народжуються вже з логічним мисленням, ну, тобто присутнє логічне мислення у діток з трисомії 21. Я таких в своїй практиці зустрічала небагато. В основному потрібно формувати це логічне мислення, да, пояснювати, от, ну, чого ж яблуко зайве тут, якщо я не люблю сир, да? Тобто яблуко я люблю. От, таким чином, наочно, наших дітей дуже гарне зорове сприймання. І, тобто, завдяки цьому дітям можна дуже гарно пояснити, що яблуко таке зайве. Чого яблуко зайве? Да, тому що його на бутерброді нема. Да? От. А потім, коли ви будете вчити, ви вже зараз вчите, да, групування. Ну, це у нас меблі, це у нас там ці лісові звірі, а це свійські тварини. І потім, коли, наприклад, ми показуємо дитині яблуко, груша, слива, перець, от, дитина, і ми потім говоримо, що перець зайвий, бо він овоч. Дитина починає розуміти. Але починаємо ми з оцих елементарних речей, да, з чого взагалі бутерброд робиться, і чого яблука в бутерброді немає. Яблуко зайве. Отже, я трошки відволіклася, переходимо знову до гри бутерброд. Перевірили, яблуко зайве, всі компоненти у нас є. Значить, ми кажемо, десятка у нас хліб. Дитина бере десятку, кладе. Потім ми кажемо, масло у нас восьмерка. Дитина бере восьмерку, кладе зверху. Наступне, зараз, якщо у мене тут трошки мені порядок в моєму етому навели. Якщо у мене зараз всі компоненти, ви знаєте, всі будуть. Да, будуть. Отже, це в нас хліб. Потім дитина накладає зверху масло. Потім дитина сир, це в нас шістерка. А ковбаса у нас четверка. Але ми ж пам'ятаємо, що ще є двойка. І ми кажемо, дивися, двойка зайва. Нема на бутерброді двойки. Потім, щоб гарно відпрацювати на пам'ять, да, ми знову викладаємо ці форми. І кажемо, що не було, якої форми не було на бутерброді нашому, цьому, що ми робили. Да? І дитині треба згадати, що це була двойка. Якщо дитина не згадує, що це двойка, ми знову можемо складати бутерброд і кажемо, дивися, двойка зайва. А потім знову викладаємо і кажемо, кого не було на бутерброді, або якої форми не було на бутерброді. І, наприклад, дитина нам показує, що це двойка, і ми кажемо, клас, правильно, ти молодчинка, ти запам'ятав. Хоча, насправді, якщо по-чесному, то ну, ми ж підказали дитині, що то двойка, тому що... І таким чином ми складаємо бутерброди.
Що ще можна? Можна вкладати лялечок спати. Знову таки, дивіться, це, наприклад, для найбільшої лялечки. Це, таким чином ми вивчаємо від найбільшого до найменшого.